Здесь все люди живут, которые, вы получается, все потеряли жилье, правильно? Да. То есть получается, что вы потеряли жилье, и сейчас вы вынуждены живете с детьми, с семьями, здесь живете в этом общежитии. Да. Вы тоже в середину залетим. Третий снаряд у склад, четвертый снаряд залетим. Тут таке було, були побиті 88 вікон тут. Я знаю одно, що якщо ми будемо молитися Богу, то Господь нас защитит. Я вам бажаю всего самого наилучшего. Будем к вам приезжать, помогать, чем можно. Будем стараться помогать. Приезжай, потому что, когда люди оказались без жилья, это очень важно. Все моє життя пройшло тут. З 19 років я будувала цей будинок. Все, думала, прийде старість, мені вже 57 років, і я буду тут жити. А вийшло так, що 24 числа лютого місяця 22 року зайшли рашисти, які вирішили по-іншому. Вирішили, що треба освободити мене від усього. От житла, від одягу. От 57 років я залишилась бомжом. Чому так сталося? Не знаю, що їм помішала моя хата. Чого вони сюди прийшли? Зачем? Мені дуже важко. Я зараз проживаю в гуртожитку. Да, дякую людям, що дали мені кімнату. Ну, зрозумійте, що мені 57 років, я повторюся. Мені важко вже в гуртожитку. Я хотіла, в мене більше нічого немає. Нема ні квартир, не у мене, не у моїх дітей. Ми залишилися на вулиці практично. Якщо можна, допоможіть, будь ласка. Ну, балакати важко, вибачте за емоціональність. Пережити це важко, в моєму віці це дуже важко. Це в цьому будинку жила наша сім'я, шістьох чоловік. Я сама вдова, син із невісточкою і троє дітей. Самому меншенькому онуку на той час було 11 місяців. Така ж сім'я осталась. З малесенькими дітьми, з великими, з малими. Так на вулиці, це так, такої якоїсь особливої історії в нас немає, це таке горе. Все вигоріло, нічого не дало статися. Все. Оце звідси вони були, виходить, початок цього всього, що відкуди хата загорілася. Вони підтягнули балі, розбили вікно, і воно в стінці, дивіться, чорне там. Виходить, вони туди як кинули снаряд, чи що вони туди кидали. Так і залишилося містинка. Це була там матеря. Мати на стульчику сиділа, тут спала. Тож моя матір. Це не її спальня. Але все кришиться, ну. Все впадає, вони тут братили. Бачите, хитається все. Ну, вона рукою взяла, так воно падає. Це кухня була. Сьогодні ми приїхали в село. Велика Димірка, вона була під окупацією з 8 марта.
до конца марта, до 31 марта. Здесь были русские освободительные войска, которые разрушили полсела. И мы приехали к людям, которые здесь живет 91 человек в общежитии, которые полностью лишились своего жилья. Полностью. То есть там ничего не осталось. Русские, которые сегодня рассказывают по каналам, что они пришли освобождать нас, они этих людей лишили полностью всего жилья, и люди сегодня вынуждены, пожилые люди вынуждены жить вот в этом общежитии и на старости лет просто не иметь средств к существованию. Мы ездим сюда и помогаем им, чем можем, но, к сожалению, вот такая сегодня правда жизни. Я верю в то, что скоро это закончится, и это закончится обязательно нашей победой. Братья и сестры, давайте мы будем с вами способны на всякое доброе дело.